ті, хто не голосував за бюджет цього року, я вважаю цю позицію антидержавницькою. І причому, подивіться, дуже показово, хто дав нуль голосів за бюджет. Батьківщина і Опоблок. От, власне, ми зараз будемо розбирати, чому це сталося. А я вам хочу пояснити, чому критично важливим було підтримати бюджет цього року. По-перше, тому що підвищуються соціальні стандарти, підвищується мінімальна заробітна платня до тих 3200 гривень. Це надзвичайно важливо. Хай ті, хто виступають проти цього, спробують прожити на ту зарплату, яку сьогодні отримують лікарі. Є такі люди, вони є в уряді, вони є і в експертному середовищі, які відстоюють не українські інтереси. Якщо говорити про фінансування, наприклад, Державної служби надзвичайних ситуацій, то ми не тільки будемо виборювати для того, щоб було в них обладнання все, а ми в цьому році завдяки якраз наполяганню Олега Ляшка вибрали додаткових 700 мільйонів гривень на підвищення заробітних плат. Бо той рятувальник, який отримував 3 тисячі гривень, ризикуючи життям, не менше, ніж на фронті кожного дня, він отримує 5 тисяч гривень наступного року. І це, безумовно, наша перемога і перемога всіх депутатів, хто підтримав. Якщо говорити про експортне кредитне агентство, то це є кращі ліки від кредитів МВФ. Тому якщо такі так звані експерти, горе-експерти, якщо вони вважають, що єдиний шлях для України – це набирати нові кредити МВФ і Євросоюзу і на це жити, то позиція наша, фракції Радикальної партії, промислового лобі в парламенті, діаметрально протилежна. Ми маємо наповнювати бюджет і торгівельний баланс за рахунок виручки наших підприємств, за рахунок реального виробництва, а не за рахунок кредитів, які нам з вами прийдеться віддавати через 10 років з відсотками, причому в валюті. А заробляємо ми гроші в гривні. Хоча я не є членом податкового комітету, але я разом з Олегом Ляшком брав участь у засіданні податкового комітету в той день, який відбувався розгляд цього пакету законопроєктів. Він відбувався в прозорий, публічний спосіб. Туди могли прийти депутати з різних фракцій, з різних комітетів. Всі поправки обговорювались, голосувались. Тобто це те, що я бачив на свої очі. Тому я думаю, що отакі подібні закиди, вони є просто спробою невдалої виправдання, чого не голосували за бюджет. Але я ще раз хочу наголосити, що цей бюджет – це підвищення соціальних стандартів. Цей бюджет – це плюс 15 мільярдів гривень на армію. Цей бюджет – це понад 3 мільярди гривень переселенцям для того, щоб компенсувати для них вартість житла. Цей бюджет – це підвищення 30-50% заробітної платні вчителям. В цьому бюджеті ми вибороли якраз завдяки зусиллям і Олега Ляшка, і Віктора Вовка додаткове фінансування на українську науку – 367 мільйонів гривень. В цьому бюджеті передбачаються умови, завдяки яким наступного року українці будуть мати базові ліки від таких хвороб основних, як астма, діабет і тиск. Ми виборювали це понад півтора року, тому сьогодні не підтримка говорите. Цього бюджету. Так от розумієте, я просто на чому хочу наголосити. Були якщо ви спитаєте мене, регламенту? Були порушення, я думаю, що було таке, що в першому читанні не голосували законопроект, а голосували відразу в другому. Про те, що пише я вам ще Олена раз хочу Шкру. Наголосити, що всі, хто мали бажання долучитись до роботи податкового комітету, вони могли прийти, побачити на свої очі, а не робити якісь гучномовні заяви, апелюючи до того, чого вони не підтримали бюджет. Добре. Більш того, я хочу вам сказати, що якщо ви мене запитаєте, чи подобається мені цей бюджет, ні, він мені не подобається. Але що було б, якщо б цей бюджет ми не прийняли, то це було б катастрофа. Це був би обвал гривні, це була б обвара. Чому саме цієї ночі тому, треба було приймати? Прямо цієї ночі і не по-перше, пізніше. Дивіться, по-перше, дуже важливо, що цього року бюджет був внесений вчасно. Да, і це дало можливість тим фракціям, які хотіли внести свої пропозиції і відстоювати їх, відстояти свої пропозиції. От я можу вам відзвітувати, я не буду говорити за всі фракції, да, хай вони говорять за себе. Я можу сказати за фракцію Радикальної партії, що ми вибрали в цьому бюджеті. Ми висунули прозорі вимоги, і я звітую. Це підвищення пенсій, які сьогодні 949 гривень, майже 500 тисяч українців мають, підвищення до 1250 гривень в 2017 році. Це відновлення державного фінансування ПТУ. Це 2 мільярди на підтримку фермерів замість 300 мільйонів. Ми зараз, як по цифрам по переселенцям, підемо, дуже 3, далеко понад 3 мільярди гривень. Я просто хочу, щоб ви, от дайте мені, будь ласка, хвилину, я хочу просто пояснити ті позиції, які ми відстоювали і що вдалося вибрати в цьому бюджеті. Безкоштовні ліки від тиску, діабету і астми. Це надзвичайно важливо. Значить, замороження земельного податку. Уряд хотів підвищувати земельний податок на індекс інфляції. Ви знаєте, що минулого року він був понад 40%, на наступний
наступний рік прогноз був такий, що буде 15% ця індексація. Ми з Олегом Ляшком вибрали, що це буде 6% для промисловості. Чи є питання до бюджету? Є. Чи є питання до процедури розгляду? Мені б хотілося, щоб ми працювали не вночі, а в день. Саме тому, до речі, ми від фракції Радикальної партії внесли законопроект, щоб зробити п'ятницю повноцінним робочим днем парламенту, щоб це не було виключенням, щоб кожна п'ятниця була робоча. Тоді так, ми будемо зрозуміло. Все встигати. Але якщо ми з вами візьмемо не ситуацію, далі, тому що не дуже дати важливо, візьміть на вивчення предмету, яка відбувається сьогодні на фінансовому ринку. Відбулася націоналізація Приватбанку. Це надзвичайно складне державницьке рішення, яке обурює багато людей в суспільстві, виникають багато питань. Всі люди дивляться на курс долара, всі люди дивляться на ті платежі, які відбуваються і так далі. Тому для того, щоб забезпечити фінансову стабільність в країні, бюджет не можна було відкладати далі. Тим більше, правда, куди його МВФ відкладати? Під ялинку? Та, ультиматум поставив МВФ, що якщо не цієї ночі, не дадуть наступний транш. У мене немає такої інформації. Я не думаю, що країна має керуватися якимось ультиматумом, тим більше ультиматумом МВФ. Часом мусить. Але я хочу наголосити, що забезпечення фінансової стабільності і внесок бюджету цього дуже важливий. Крім того, я, якщо дозволите, я хотів ще декілька позицій звернути увагу, що окрім самого бюджету, от дозвольте буквально кілька важливих позицій. Да? Відмінили нарешті 2% пенсійний збір з валютообмінних операцій, який створює мільярдний тіньовий ринок валюти. Тобто громадяни фактично міняли в нелегальних обмінках валюту, бо вони не йшли в банки, бо там 2% пенсійний збір. Ми його зняли, це дозволить легалізувати ринок. Тобто, і от таких речей ще низку прийняло. Тобто, це не чи просто є бюджет, цих цифр, це є бюджетний варто пакет. Варто йти на порушення, десь на порушення регламенту і переступати через якісь правові норми. Ви вважаєте, безумовно, що варто? Не потрібно переступати не через які норми регламенту, саме тому працювали вночі і розглядали кожну окрему поправку. Да? Бо хтось пропонував, давайте розглянемо закон в цілому, давайте там немає суттєвих застережень. Ні. Йшли по процедурі, голосували кожну поправку, розглядали. Я думаю, що для українців тут важливий результат. Важливо, щоб був курс долара стабільний, важливо, щоб ціни в крамницях не зростали, і важливо, щоб ті вчителі, лікарі, пенсіонери, щоб вони отримали не 1600, а щоб вони отримали 3200. Давайте їх спитаємо, чи є виправданим прийняття бюджету вночі, якщо це забезпечує такий результат. Я думаю, що є. По суті справи, ми можемо просто побачити, що є кілька політичних сил в Україні, яким чим гірше в країні, тим краще їм. Бо вони хочуть штучно роздути свої рейтинги за рахунок того, щоб впала фінансова система, щоб впав реальний сектор економіки. І вони сказали, бачите, ми критикували. Мало критикувати. Фракція Радикальної партії дуже жорстко критикує президента і уряд. Але ми пропонуємо шляхи виходу з цієї ситуації. Тому якщо обирати між тим, що нічого не робити, тільки критикувати, казати, що все погано, і не брати участь в змінах, а просто казати, все, ми не приймаємо, ми не беремо, то це позиція сьогодні є Кремля. Ви подивіться, хто не підтримав бюджет. Не підтримали дві фракції, дали нулі. Батьківщина і опозиційний блок. Хіба це не красномовна оцінка для країни? Бюджет – це не справа сьогодні уряду, це не справа коаліції, це не справа сьогодні влади чи опозиції. Бюджет – це сьогодні питання фінансової стабільності. Більш того, я хочу наголосити, що, до речі, розглядався в цей день не тільки бюджетний пакет. Наприклад, за ініціативою Радикальної партії був прийнятий законопроект про експортно-кредитне агентство в другому читанні, який вперше в історії за 25 років економічного життя України дозволяє забезпечити здешевлення кредитів українським виробникам, які постачають свою продукцію на зовнішні ринки, страхування і гарантування експортних контрактів. Бо сьогодні наш експорт катастрофічно падає, і ми вимушені брати кредити МВФ саме через те, що не вистачає валютної виручки наших експортерів. Був експорт 58 мільярдів, сьогодні вже 38 товарний експорт. Це катастрофа. Для того, щоб це виправити, щоб ми в Україні, щоб ми в світ експортували не зерно, металобрухт, ліс-кругляк і руду, а щоб експортували українські Антонови, харківські турбіни Турбоатому, львівські трамваї Електрон, дніпровські продукцію Південмашу і так далі. Для цього потрібна фінансова підтримка від держави. І треба ту міжнародну фінансову допомогу акумулювати, направляти на підтримку українського виробництва. Тому прийняли в другому читанні експортно-кредитне агентство. Я хочу подякувати і уряду, який підтримав наш законопроект, і всім фракціям незалежно від політичних поглядів, бо вони могли сказати так, це ініціювали там ви з Олегом Ляшком, Сергієм Рибалкою, з Віктором Вовком, ми не будемо підтримувати. Це ініціатива опозиційної фракції Радикальної партії. Ні, це ініціатива, яка в інтересах України, і тому, виходячи з цих державницьких позицій, цей закон був прийнятий.
прийняти. Тому дуже важливо не тільки сам бюджет, а і ті закони, які його супроводжують. Більш того, от візьмемо ще питання, наприклад, по лісу-кругляку. Ви знаєте, що вимагали від України відміну мораторію на експорт лісу-кругляка. Да? Казали, не дамо 600 мільйонів і так далі. Так от, за моєю інформацією, вже і ті кредити дають 600 мільйонів. Ми відстоїли, відстоїли мораторій на експорт лісу-кругляка. А ми це хто? Ми це хто? Це фракція Радикальної партії і ті депутати в парламенті, які проголосували за мораторій.